фінальної гри гумор буває різним. І як завжди буває, в кожній команді є актори, люди, які грають, і є ті, хто пише матеріал і ніколи не світиться. Це автори. Сьогодні унікальний случай. Наш автор грає з нами. Отож, зустрічайте полковника! Товариш полковник, може мікрофон? Стань мікрофон! Рівня! Я не вам! Рівня! Рука! Вільна! Товариш полковник, сьогодні ж фінал, ви казали, рваніна будете, може що-то рвані підготовили, а? Хочете рваніна? Да! Буде вам зараз рваніна! Товариш полковник, тут женщини, давайте хоч їх пожаліємо. Дівчата, ліворуч, привіт, ліворуч, привіт, ліворуч, привіт, ліворуч, привіт, ліворуч, молодці! А хто за красивими грудьми там ховається? Синочок, іди сюди. Шановний. Граєшся в жмурки? Да. Хочеш погратися? Да. Любиш гратися? Да. Отлично! Держи, Вітіко! Товариш полковник, шутка дійсно взривна-розривна, но може ми приправимо чуть-чуть юмором наш фінал, а? А, козиряєш? Козиряєш? Юмором. Переодевайся в бабу, сосед. Ну, товарищ полковник, ну, переодеваться... Ты переодевайся в бабу, сказал. Ну, это же не смешно. И я тебе расскажу, это смешно, это не смешно. Товарищ полковник, а нам что делать? А вам ревня! Смузи! Начинаем. Як росіяни уявляють своїх українських родичів? Їдуть! Мать! Портрет! Так краще! Най! Снять! А з Христом? Що робити будемо? Хрест сховати! Бо знову скажу, що ми дітей розпинаємо. Правильно. Сховати. Шайзе! Що за пір'я посеред хати? Та це ж снігуря вчора вечеряли. Лишилося. Викинуть? Ні. Дід доїсть. Так. Ну, здається, все прибрала. Можна зустрічати. А... Їх теж? Візьми у сусідів балони. А це на що? А раптом москалі газ привезли. Як це виглядало насправді? Може, трубку вже візьмеш? Як ми бачимо цю ситуацію? Та ні, я сижу в АКМ не все одно. Тобто, да, ти ще скажеш, що ФСБ за мною приїде, і, да, закроють мене по-любому, так і буде. Та ні, не біжай, Джой. Опача. Так.
тікай, а ти сходи на кухню і завари на чай. Ми з хакером у цим дом хотіли по три дні. Як від нас і зібрався обдурить, тепер відвеземо в чаріни наш край. І там відвалі так нам хочем не розпитати. Тебе прикуємо і розкажемо тобі, що ти попався пойпі, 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 пойпі. Вичисляє всі, от і ти сховатися не змів. Атмосфера і полковник Мензе. Не шукайте нас в контакті.